Веселий кенгуру помітний ще здалеку, а дружна компанія екстриму набереться на будь-якій гойдалці. Там не так страшно, просто кричать, щоб було класніше. Ну, мені подобається кожний атракціон чимось таким, ну, веселим таким. Ще на канікулах можна приходити кожен день. Я приходжу, ну, 2-3 рази на тиждень. Взагалі всі качелі веселі, і на них дуже люблять діти кататись. Для дітей у парку культури цього літа буде аж 3 нових атракціони. Придбали їх в італійського виробника, який виграв тендер. Кенгуру і горнятка вже працюють, а от ланцюжки мали б запустити цими вихідними, бо наразі залишилися ще деякі формальності. Мають бути правила, зараз їх друкують. Має приїхати експертний центр, який перевірить напругу, заземлення. Оскільки це дитячі, то а італійці дуже добре ставляться до питань безпеки. Тут передбачені, ну, всі, я не знаю, будь-які варіанти для того, щоб це все було безпечно. Придбані атракціони, як кажуть у парку, належать до середнього класу, але доволі якісні. Багато систем захисту стоїть і... Тобто, ну, повна автоматика. Ці датчики, поки не закриєш бар'єр, він не запуститься. На випадок перепаду напруги він автоматично відмикається. За ці італійські новинки місто заплатило близько 5 мільйонів гривень. За 2-3 роки вони окупляться, сподівається, у парку, бо діти тепер тільки на них і катаються. Вони такі, як дитячий вальс, чи як вони називаються, каруселька. Люблять його за кермо, що можна покрутити його. І маленькі люблять, що буває, що їх не забереш, а дорослі, от бачите, дівчата люблять швидко крутитися. Та якщо малих у парку тепер є чим потішити, дорослі розважатимуться по-старому, бо якісних атракціонів в Україні не виробляють, а за кордоном вони коштують поза 100 тисяч євро. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий, Західнет новини.